Щоб викликати швидку допомогу в Німеччині, важливо знати, куди дзвонити і що говорити. Для виклику швидкої допомоги потрібно набрати номер 112. Також цей номер дійсний для пожежної служби. Вони обидва приїжджають за цим номером. Цей номер діє по всій території Німеччини. Туди можна зателефонувати навіть тоді, коли у вас закінчилися кошти на рахунку. Якщо ти набираєш 112, дзвінок має постійно однаковий протокол. Потрібно сказати, де ти знаходишся, тобто твоє місце знаходження. Можна назвати номер будинку, вулиці, місцевість. Якщо це в парку, описати як можна детальніше місце. Якщо ти не володієш німецькою, то приблизно сказати все, що ти можеш сказати про це місце, і потім сказати, що ти не володієш німецькою мовою. Хто ти? Обов'язково скажи своє прізвище та номер телефону. Якщо ти не володієш німецькою, просто назви своє прізвище. Телефон також відобразиться в службі порятунку, вони його будуть бачити. Потім, що трапилося? Потрібно описати ситуацію для того, щоб вони могли визначити, яке саме авто потрібно, щоб тобі допомогти. Тобто карета швидкої допомоги, чи пожежне авто, чи, можливо, машина з лікарем. Тому важливо сказати, що трапилося. Якщо ти не володієш німецькою, ти можеш просто сказати «кранк» або «фойер», щоб вони зрозуміли, що трапилося. Тож в яких випадках слід викликати швидку допомогу? Це дуже важливо, тому що коли людина знервована і дуже переживає за свій стан, вона викликає швидку допомогу, але в цей час, коли у вас сталася якась несуттєва хвороба, або просто температура 38,5, а в цей час і до вас прийде карета швидкої допомоги, в цей час може померти людина, якій дійсно необхідна невідкладна допомога. Тож існують випадки, в яких слід викликати швидку допомогу. Тож які це саме випадки? Це нещасний випадок або травма, це серцевий приступ, це передозування наркотичними речовинами, це втрата свідомості, це анафілактичний шок, це може бути ускладнення після вагітності, також гострий біль у животі, запаморочення, втрата великої кількості крові. При всіх цих випадках потрібно терміново і невідкладно звернутися до швидкої допомоги та набрати номер 112. Ще деякі факти, які повинен знати про виклик швидкої допомоги в Німеччині. В Німеччині невідкладна допомога прибуває за декілька хвилин. Тому головне сказати, де саме знаходиться, де саме стався нещасний випадок, вказати місцеположення. Також дуже важливо залишатися на цьому місці і сказати, що тобі саме потрібно – карета швидкої допомоги чи пожежна служба. Якщо ти не розумієш німецької і тобі потрібна невідкладна допомога, скажи просто «шнель» або «дрінгенд». Це нормально, коли ти дуже знервований і не можеш підібрати слова. Тож не вагайся, запам'ятай номер 112 і набирай його. Також ти можеш попросити допомоги у сусідів чи у людей, які проходять мимо. Головне, не соромся, коли тобі потрібна допомога, проси її. Якщо ти вже поклав слухавку, то не вагайся і підійди до того місця, який ти вказав при виклику пожежної служби чи швидкої допомоги. Тому що кожна секунда може бути дуже важливою, щоб ти міг потім показати шлях кареті швидкої допомоги, куди їм їхати, і показати «я тут, сюди». Так, виклик швидкої допомоги в Німеччині є безкоштовним. Тож не вагайся, телефонуй.